Люди цікавляться, чому? Народ цікавляться, чи може мені разом з ним камеру закрити? Я задав питання, де тобі, скотина! Мені може разом з ним камеру закрити! Дозвольте пояснити. То поясни людям, сука! Зараз на Майдані будеш пояснювати людям. Я тебе зараз, сука, на віроку, блядь, і на Майдан. І ти перед людьми будеш посили проводу, блядь. Тварина кончена, блядь. Ваші, блядь, часи вже закінчилися. Я просто то, сука! Справа в слідчого. Руку! Я сказав руку, блядь, за удушу. Слухай, тварь, блядь. Я тебе зараз, блядь. Дайте пояснити. Слухай, закрій їбало! Я тебе зараз посили проводу на віровці, щоб ти побачили. Часи ваші чорткуски закінчилися, да? Щоб так, це не мої часи. Слухай, ваші часи, сука, закінчилися. Я тебе зараз віровці, проводу перед цими людьми, по всіх ставка проводу, сидиш, сука, тут, бляха. Шани прозираєш, блядь, а вбивцю, вбивця, який прознався, нічого не робити, казав, ти мозки дай, то не на дуб прикиде. Де районний прокурор, бля? Я вдав, де районний прокурор? На лікарняному. Які лікарні він? Позвоніть його і сюди, його, з лікарняного, бо я зараз його багатчику привезу сюди. Звоніть, чекай, сука, йди сюди, бо я зараз багатчику його привезу, бля. Я говорю перед пресою, да? Заявляю на весь, немає прокурор району, де свалив на лікарняне. Заму нема, виконуючого обов'язки нема. То значить, мені треба поставити свого прокурора району. Щоб він керував, виходу мене немає. Коли ці скоти не хочуть виконувати обов'язки, да? Тільки думають про одне, як кришу. Ми хочемо. Да мовчи, я з тобою розмовляю, да? З тобою розмовляю, сиді! Що це ви робите? Я тебе на цепі посув. Якщо прокуратура не хоче виконувати свої обов'язки, 4 дня заходить, він відкидує. Це що, саботаж? Вони хочуть у нашій державі, був безпреділ, махновщина. А вони будуть сидіти кришувати.